Доброго дня. Романов Сергій Юрійович, представник приватного підприємства «Грінлайн» та товариства з обмеженою відповідальністю «Дністрові сади», які розташовані в Чернівецькій області. На площі біля 270 гектар ми вирощуємо яблука, абрикоси, персики. Ми займаємося також не тільки вирощуємо, а й сортуванням. От є у нас спеціалізовані сортувальні лінії, от як для літньої продукції, так і зимової. Нещодавно наша продукція знаходиться на львівському ринку «Шувар». От нашу продукцію ви можете знайти у 12-му ряду, друге місце справа. Запрошуємо на закупи на «Шуварі».